Не раз нічим. Іде передача на Рожевського. Рожевського один дотик на Біляєва. Біляєв пробиває і Воронков чудово зараз реагує на удар Біляєва. Знову є можливість у Рожевського пробити. Воронков закидає і влучає в стійку м'яч після. Не раз нічим. Іде передача на Рожевського. Рожевського один дотик на Біляєва. Біляєв пробиває і Воронков чудово зараз реагує на удар Біляєва. Знову є можливість у Рожевського пробити. Воронков закидає і влучає в стійку м'яч після.